навчитися. Поїзд скорий. Може бути, а скорий поїзд. Ну і виїжджаємо з-під нас, так? Такого ракурсу ще у нас не було. Ми заїхали тут по дорозі, яка предназначена, не предназначена для автомобільного движення. Ми виїхали. Зато ми ще раз побачили мост. З лівої сторони розположення воїнських частей. Здесь були связисти, знаходились сапери. Зараз тільки один. Одно здание там стоит, на него, говорят, ДОС. Лыжная мостовая, это еще тех далеких времен. Для подготовки железнодорожных служащих. Вокзал. Парковка вокзальная. Сейчас двигаться по дачи. Сможем повернуть сюда к вокзалу, Владимир Александрович? Заедем. Вот люди. Да, вот тут поворот вот здесь. Вот тут вот здесь. Мы тут припаркуемся.